Мертве тіло у прямому ефірі. Заєць мій, ну чого ти? Валь, ти жива чи ні? У Раменському районі Підмосков'я блогер Станіслав Решетніков, відомий як Ріфлай, більше 2 годин вів трансляцію біля тіла своєї померлої подруги. Стрім блогера тривав кілька годин у ніч з 1 на 2 грудня. У якийсь момент прямий ефір обірвався. Через кілька годин трансляція продовжилася. У кадрі з'явилася напівоголена дівчина, яка лежала просто на підлозі. Ріфлай намагався привести дівчину до тями, проте ознак життя вона не подавала. Терміново швидку допомогу, люди! Викликайте терміново швидку допомогу, будь ласка, я вас благаю! Глядачі каналу викликали медичну допомогу. Поки ці їхали, блогера запідозрили у постановці. Мовляв, сцена занадто театральна. Проте трагедія виявилася справжньою. Медики констатували смерть. Ось, перевірте її, будь ласка, мертва? Так що тут перевіряти? Бачиш, заклякла вже. Та вона вже холодна. Мертва, звичайно. Наразі правоохоронці з'ясовують причини смерті дівчини. За попередніми даними, 2 грудня вранці бригадою швидкої допомоги констатовано смерть дівчини, на тілі якої видимих ознак насильницької смерті не виявлено. Дівчиною виявилась подруга Ріфлея – 26-річна Валентина. На початку листопада вона заявила, що вагітна. За словами сусідів Станіслава, дівчину бачили роздягненою на вулиці. Зранку у 7-й годині у них був скандал. Він вигнав її на вулицю. Він її виганяв, вона стояла гола у трусах і лівчику. Верещала, він її виштовхував на вулицю. І потім, коли він побачив нас, він її заштовхнув назад і закрив двері. У дім вона повернулася живою. У будинок вона зайшла сама, тому що він нас побачив і при нас заштовхнув її назад. Тобто на вулиці її не було. За словами Ріфлаєва, вона влаштувала безлад у квартирі, а його це розлютило, тому і вигнав дівчину на мороз. Валя валяється у п***на коридорі. На Станіслава неодноразово жалілися сусіди. Через гучні вечірки його з Валентиною хотіли виселити з орендованого будинку. Шампанське бухало до цього і все. Посварився трохи з нею, кілька лящів їй. Дівчина неодноразово була присутня на трансляціях Станіслава. Він називав її найкращим другом. Разом з тим, Ріфлей періодично знущався над Валентиною у прямому ефірі. Був випадок, коли залив її обличчя перцевим балончиком. На жаль, але такий випадок насильства під час прямого ефіру блогера далеко не перший. У жовтні під час прямого ефіру у соцмережі блогер Андрій Борєм, відомий як Мелстрой, жорстоко побив модель Альону Єфремову. Я не можу навіть говорити. Просто дайте зворотній зв'язок. Що в такій ситуації робити? Розслідування кримінальної справи продовжується. Вітаю, з вами «Секретні матеріали». У студії Юлія Семченко. І після реклами розкажемо про те, наскільки здорожчують платіжки за газ. Дочекайтесь. Медзаклад «Привид» у Волинській області. Наші журналісти виявили сенсаційну новину. На одне з відділень Волинського обласного фтизіопульмонологічного центру, що розташоване у СМТ «Колки», виділяють шалені гроші з обласного бюджету. А оцей заклад фактично працює лише на папері. Куди йдуть гроші? Ексклюзив Тараса Середича. Лікарня «Привид» на Волині. Без лікарів. Півроку, да. Без пацієнтів. Мало того, що не було самих цих людей, так само не було і елементарно навіть ліжка. Зате з солідними нарахуваннями з обласного бюджету. На утримання того самого відділення за останні місяці, тобто з 01.07 по 30.09, було виділення асигнувань у розмірі 278 210 гривень. Все це можливо тільки в Україні. Саме відділення його взагалі не існує. Воно існує суто на папері. Ці документи – висновки Держаудитслужби, яка зловила на нераціональному використанні коштів Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр.
Згідно того самого висновку Держаудитслужби, було встановлено про те, що мав діяти в колбках, де не стаціонарно, в якому були повний штат працівників від медсестер до лікарів-фтизіатрів. Мова саме про протитуберкульозний диспансер у селищі міського типу Колки, що недалеко від Луцька. Ось він. Якщо вірити витратам, на цей тубдиспансер за останні півроку було виділено майже 300 тисяч гривень. Це, по факту, наші кошти всіх громадян, які сплачують податки. Але по факту диспансер не працює понад півроку. З березня місяця фактично він вже там не працює. Ми їдемо за поясненнями до генерального директора Волинського обласного фтизіопульмонологічного медичного центру. Він, як ніхто інший, має знати, куди пішли гроші. Ці кошти видала і надала Волинська обласна рада. Іван Низкогус відверто нервує, коли чує саме про гроші. Нам десь мова йде приблизно десь трошки більше, як 300 тисяч гривень. Але його пояснення про їхню витрату просто феноменальне. Ми ці кошти витратили фактично на працівників, які там працювали. Тобто персоналу цього закладу просто платили зарплату, а вони навіть на роботу могли не виходити, бо не було пацієнтів. Фактично там було дуже мало пацієнтів, є працівники, їх же не можна просто закрити. Як би не було, озвучені нами факти уже зацікавили поліцію. Вже відкрили кримінальну справу в поліції за зверненням Держаудитслужби. Але між тим місцеві активісти розповідають про типову імітацію роботи у волинських медзакладах. Через те, що є певна незаповненість медичної установи, і для того, щоб вона функціонувала, і для того, щоб на неї виділяли кошти, є випадки того, що беруть хворих, переписують їхню історію медичну. Тобто сьогодні людина виписалася, сьогодні же її прийняли знову. Це складно повірити, але диму без вогню точно не буває. Зачинено. В будь-якому разі симуляція роботи та нераціональне витрачання бюджету є неприпустимим в часи коронавірусної кризи, і покарання за це повинно бути відповідним. У природи немає поганої погоди, особливо для українських комунальників. Вони продовжують косити траву під час снігу. Відео зняте поряд з Київським цирком. Платіжки українців за комунальні послуги за рік виросли в півтора рази. І виростуть ще. Адже Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері електроенергетики, схвалила проєкт постанов про встановлення тарифів на транспортування газу, де мова йде про нові розцінки. Скільки тепер будемо платити за блакитне паливо – у сюжеті Євгена Куксіна. Холодно. На що цього, да, холодно. Киянин Микола щойно виконав свій громадянський обов'язок. Сплатив за комуналку. Так, холодно. У мене просто ще будинок з 80-х. Важко сказати. Або це через технічні положення. Сума хоч і велика, але вибору немає. Звісно, для пенсіонерів це дуже тяжело, для пенсіонерів. Такі суми платити, там по півтори, по дві тисячі. Для пенсіонерів це дуже тяжело. Тих, хто працює, трошки тяне. За останні роки люди вже й не помітили, як, а головне, чому зросли цифри у їх платіжках. Бо ж якість послуг у кращому випадку та сама, якщо не гірша. Обща сума 1996. А от минулого тижня в Україні було переглянуто тариф на транспортування газу. Із січня наступного року на українців чекають нові платіжки.
Так от, до вартості тарифу мешканцям, особливо в приватному масиві, доведеться доплачувати за доставку того самого газу. Будемо не купувати щось продуктів, а будемо платити за квартиру. Зростання де у два рази, а де і на 90% обов'язково призведе до зростання і так немалої суми платежу. Ну, відчути вони це зможуть з найближчими платіжками в 20-х числах поточного місяця. А що з цим робити? Ну, у нас і так постійно зростає заборгованість. Ну, буде ще зростати. Ще раз наголошую, що тарифи на газ в Україні жодним чином не прив'язані до поточної економічної ситуації. Ключова причина чергового зростання за транспортування газу – це здорожчання самого газу. Експерти таку аргументацію називають дивною. Жаль, такої відповіді держава немає в нас вже багато років. Більш того, починаючи фактично з 2014 року, у нас тарифоутворення йде окремо від держави. Тут варто нагадати, що це вже другий перегляд за рік. Востаннє НКРЕКП погодив зростання на доставку газу у липні цього року. Коли ціна на газ зростає, звичайно, зростають тарифи, а от коли ціна на газ падає, ви одразу ж отримуєте величезну економію, тому що ринок працює як на збільшення, ну, так і як на зростання, так і на зменшення ціни. А у нас виявилася якась дуже специфічна така гіпертрофована модель ринку, тому що ціни на газ цього літку впали до історичного мінімуму. Там десь 50 євро за тисячу кубів. Тобто з урахуванням всіх витрат на транспортування, вхід в газотранспортну систему, перерозподіл податків, ПДВ і всього іншого, ціна на газ для населення мала б коштувати максимум 2 тисячі гривень за тисячу кубів з ПДВ. А коштувала вона там на приблизно на 1 тисячу гривень дорожче. За новими цінами платитиме не лише приватний сектор, але й виробники тепла. А це означає чергове зростання тарифів на опалення і для власників квартир у багатоквартирних будинках із централізованим опаленням. Зараз держава переводить газовий тип забезпечення населення в режим так званої бензоколонки. Да? Тобто, ну, кожна людина приїжджає на АЗС, і для неї сюрпризом є ціна на паливо, там, яку виставляє там власник мережі АЗС. Але машину, умовно кажучи, можна поставити в гараж, якщо ціни на бензин там починають різко зростати. Можна менше їздити, а квартиру, на жаль, в гараж не поставиш і менше опалювати її не зможеш. Шахта під назвою «Надія», що втратила надію. Вона вже давно вичерпала свої ресурси та визнана неперспективною. Кілька років тому уряд підготував проєкт її закриття, але не реалізував. Зараз шахта у боргах перед обленерго, а працівники декілька місяців не бачили своєї зарплатні. Як держава має ліквідовувати шахти, що вичерпали свої ресурси? Та чому так не зробили з «Надією»? Далі. Шахта під назвою «Надія» на Львівщині без надії на майбутнє. Через заборгованість от-от шахта може просто вибухнути. Понад 3 тижні без електроенергії, постачання води та провітрювання гірничих вирубок. Причина банальна – заборгованість. Проте для шахти «Надія» це може обернутися надскладною ситуацією або навіть трагедією. Справа в тому, що всі 3 тижні під землею накопичується метан. А вибухнути він може у будь-яку мить. Артем працює на цій шахті вже 10 років. Каже, увесь 2020 рік у підприємства проблеми із боргами. Не то, що це зараз не те, що зарплатні, зараз взагалі працювати не дають. От просто все відключили, все, ніхто нічого не робить, повний безвладдя. Міністерство нібито не несе ніякої відповідальності. А зараз шахта має борг перед обленерго у більш ніж 14 мільйонів гривень. За місяць підприємство споживає електроенергії на приблизно 2,5 мільйона гривень. І від березня 2020-го справно платіжки не оплачувала. Саме тому зараз електроенергії на підприємстві і немає. І це може призвести до вибуху і руйнування шахти. Під землею обладнання на майже 40 мільйонів гривень. А що зараз робиться у шахтах, ніхто не може сказати. Якщо справу й далі будуть так затягувати, обладнання може просто знищитися. Ми не можемо
чітко дати прогноз, чи там вже затоплено, чи там ще йде процес затоплення. Тобто це все підприємство, от ми маємо приклад, як підприємство знищується. Проблема насправді глобальна і давня. У 2001 році підприємство «Надія» було включене в список неперспективних. І кілька років тому навіть підготували проект закриття, але не реалізували. А у 2016-му було чітко ясно, що шахта вже вичерпала свої ресурси. У місяць мали видобувати 9 тисяч тонн вугілля, проте не дотягували навіть до половини. Треба було подаватися на ліквідацію, на ліквідацію всієї шахти. Перш за все, шахта передається в «Укрвуглероструктуризацію», йде бюджетне фінансування вже. І людям з державного бюджету виплачується заробітна плата. Тож зараз вихід лише один – ліквідація підприємства та виплата боргу за електроенергію. Адже саме тоді можна буде підняти усе обладнання з-під землі. Однак в кінці 2020-го таких коштів для погашення боргу, ймовірно, не знайдуть, каже директор департаменту. А зможуть це зробити лише при розподілі нового бюджету у 2021-му. Однак, якщо шахта може постраждати у майбутньому, її працівники страждають вже зараз. У нас починається комуналка, опалення. Все подорожчало, газ подорожчав, харчі, дітей в діти зуд. Ми нікому не потрібні. Тетяна Никитюк і її чоловік працюють на шахті. Вона на поверхні, він під землею. І в разі ліквідації підприємства втратять роботу обидва. Москва у вогні. Цієї ночі у столиці Російської Федерації одразу дві масштабні пожежі. Вночі вогонь спалахнув в міжнародному онкоцентрі. Попри те, що саме цей корпус знаходиться на реконструкції і пацієнтів там не було, у вогні загинуло двоє будівельників, за інформацією лікарів, ті просто задихнулись від чадного газу. На виклик приїхало одразу 27 пожежних та близько сотні вогнеборців. Вони евакуювали з будівлі ще 23 робочих. Гігантський стовп чорного диму, який видно за багато кілометрів. Це ще одна нічна пожежа, цього разу у підземному колекторі. Під'їхали пожежні машини, швидкі та газова служба. Зараз вже увімкнули світло. Рятувальники годину чекали знеструмлення кабелів, щоб почати гасити полум'я. В цьому колекторі прокладено більш ніж два десятки кабелів. Тепломагістраль діаметром 400 та ще одна діаметром 300. Зараз кабелі горять на невеликій площі, близько 10 метрів. Через вогонь без світла на кілька годин залишились 13 будинків. На офіційному сайті МЧС про обидві пожежі поки немає жодної згадки або офіційного коментаря. Трансгендери Пакистану створили власну церкву, щоб уникнути булінгу. У традиційних християнських церквах трансгендерних жінок змушують сідати на останні ряди, вести себе максимально непомітно, не співати, приходити на проповіді в чоловічому одязі. Тепер трансгендерні жінки збираються у власній християнській церкві в Карачі, де можуть відчувати себе у безпеці, не побоюючись образ. Детальніше розкажемо у сюжеті. У Карачі, найбільшому місті Пакистану, відкрилася перша церква євнухів. Вона об'єднує трансгендерів-християн. Трансгендери Пакистану оголосили про створення власної християнської церкви, адже у звичайних храмах їм не дають спокійно молитися. Ніхто не шанує нас, навіть наші сім'ї. Релігійну організацію назвали першою церквою євнухів. Термін «євнух» часто використовується для трансгендерних жінок у Південній Азії. Пастор і співзасновник церкви Газала Шафік обрала ім'я, щоб підкреслити свою точку зору. Цитуючи Біблію, в якій йдеться про те, що євнухи схвалені Богом. Я запитувала єпископа церкви Пакистану. Він сказав, що є певні теологічні питання. Я все ще чекаю, що це за теологічні питання, які не можуть бути вирішені, якщо вони прийняті у Біблії. Чому їх не приймаємо? Шафік провела першу молебінь у дворі власного будинку. У своїй проповіді вона розкритикувала священників, які виганяють трансгендерних прихожан. По-перше, я хочу сказати, що ніхто не повинен страждати так, як трансгендери. До нас ставляться гірше, ніж до собак.
Християни-трансгендери – це меншість в меншості, адже Пакистан – мусульманська країна. Але саме серед мусульман Шафік знайшла союзника. З організацією нової церкви їй допомогла Ніша Рао. Мусульманка – єдина адвокат-трансгендер у Пакистані. Я трансгендер-мусульманка, але у мене серце болить за трансгендерів-християн. Тому я і взяла участь у створенні цієї церкви. Я приходжу сюди щотижня. Я не молюсь разом з ними, але всіляко підтримую їх. Влада Пакистану з 2011 року визнала трансгендерів третьою статтю. Це дозволяє таким людям отримувати посвідчення особи і шукати офіційну роботу. Однак у побутовому плані їх життя у консервативному суспільстві залишається непростим. Нас такими створив Бог, тому ми хочемо, щоб до нас теж ставилися, як до людей. Представники офіційної церкви заявляють, що готові вітати трансгендерів у храмах, але зазначають, що не усі прихожани задоволені таким сусідством. Народжені трансгендерами природньо, тобто люди, яких створив Бог, таких людей приймають у церкві, і вони отримують такі ж права, як і будь-який інший член парафії. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.